9 ранку. Біля драмтеатру в Ужгороді яблуку ніде впасти. Чоловіки, жінки, діти – всі в спортивному вбранні. Буває таке, що здається, що сил вже немає, якісь там зайві думки неприємні, але коли ти виходиш і вже пробігла, то це задоволення, просто задоволення. Все забувається, і настрій краще. Дистанцій кілька – 21 кілометр, 10 та 5 кілометрів. Найменших учасників змагань чекає естафета. Ну а змагатися будуть у рамках благодійного напівмарафону на підтримку ЗСУ. Ми зараз хочемо придбати FPV-дрони, це дрони-камікадзе для знищення ворога, а також радіоелектронну безпеку для захисту від таких же дронів. Також ми би хотіли придбати нічний дрон з тепловізійною камерою. Це дуже нам допоможе в нашій боротьбі проти загарбників. Охочих і справді чимало. Бігуни приїхали з усієї області та навіть із сусідніх регіонів. Змагатися прийшли цілими сім'ями. Сергій та Тетяна з Дніпра в Ужгороді релокували своє підприємство. Вони не поїхали за кордон, залишилися вдома, аби працювати на благо держави. З таким посилом нині прийшли і підтримати благодійний марафон. Бігти будуть ще й зі своїм колективом. Нами рухає наш патріотизм і віра в те, що Україна переможе. А всі окуповані території, які зараз окуповані, вони будуть знову належати до українських кордонів. Ми біжимо зі своєю командою, підтримуємо ЗСУ та допомагаємо. До перемоги! А перед стартом – розминка. Маршрут проклали вздовж Ужа. Він з'єднає набережні Ужгорода. На фініші чекають бігунів-болівальники. Першими прибігли ті, хто долав дистанцію 10 кілометрів. Кирил подолав дистанцію менш ніж за півгодини. На десятку перший сьогодні. Плюс-мінус по власному рекорду, так що всім задоволені. Дякую. Слава Україні! Проте учасники марафону кажуть, перемога тут не головне, адже захід благодійний. Я дуже рада, що в Ужгороді взагалі проводять такі події, такі бігові свята, і це не може не радувати. І радію, що стільки людей бігають, стільки захоплюються цим заняттям. Благодійна мета, зазвичай останні 2 роки всі забіги організовують з благодійною метою, тому це ще краще стає. А збирали кошти на придбання окопного купольного РЕП та дронів-камікадзе для 105-го Закарпатського батальйону 63-ї механізованої бригади.